нас, хто бере участь в цьому дійстві. Ми просто вийшли на вулиці цього міста, нашого міста Львова, для того, щоб прославити Господа через Його святе ім'я і таким чином отримати самі щастя і поділитися цим щастям з всіма вами. Дякуємо всім вам, хто підтримує нас, хто слухає ці святі імена. Приймайте від нас ці частунки солодкі, будьте радісні, будьте щасливі, славте святе ім'я Господа. Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, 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 Харе Харе. Це древня молитва, яку нам дано з давніх давен. Вона записана на санскриті і перекладі на нашу мову означає: «О всепривабливий, всерадуючий Господь, о енергія любові Бога, дозволь любити і служити Тобі». Так перекладається ця молитва. Це є молитва, та сама молитва, про яку говорив Господь Ісус Христос, молитва в дусі і в істині. Тому що кожен з нас є душа, кожен є вічний і потребує стосунків з Господом. Тому славте ім'я Господа і будьте тим щасливі. Харе Кришна.